Шестирічна Євангеліна Марія Дудинчук із Прикарпаття потребує допомоги. У дівчинки вади розвитку одразу кількох органів, серед них і легенів. Дитина постійно з трубкою в горлі, що спричиняє регулярні судоми. Шанс на нормальне життя дали закордонні лікарі, втім, така унікальна операція коштує до 100 тисяч доларів. У мами дівчинки, яка виховує доньку сама, таких грошей немає. Вітрові складаємо, шиєчку запалаємо, трубочку. Шестирічна Євангеліна разом із мамою збирається на прогулянку. З дому вони виходять украй рідко і лише за певних погодних умов. Якщо воно менше 10 градусів тепла, ми не можемо. Ми пробували, дитини просто її починають душити, спазмувати дихальні шляхи. Із цією трубкою в горлі маленька Євангеліна живе від народження. В неї рідкісне захворювання – синдром Чардж. Це порушення в роботі одразу кількох органів. У неї була атрезія Хоан, це носик заросший, де пробивали його. У неї нема парощитовидних залоз, і дитина, це гормон, який виробляє кальцій, тому в мене замісній терапії. Пережила операцію на жолудочку, бо на шлунку, бо наклали антирефлюксний клапан. Страшні рвот. Дихати самостійно дівчинка теж не може. Кілька тижнів малеча була під'єднана до апарату ШВЛ. Тепер усе її життя залежить від ось цієї крихітної трубочки в горлі. Коли оця трубка спазмує, коли її не дає дихати, коли вона задихається. Але зараз це ускладнюється тим, що у неї такі приступи, такі істерики, вона не дає нічого робити. Тобто її, коли душить, в неї такий дитину збирає страх. Є велика необхідність для проведення подальшого оперативного втручання по відновленню дихальних шляхів даної дитинки, щоб в подальшому дитинка могла більш адаптуватися в соціумі. Відповідно, це все йде і на мовну активність, впливає на дитячий організм. Прийняти маленьку пацієнтку погодилась одна з клінік в Ізраїлі. Утім, ціна питання – 100 тисяч доларів. Ми змушені просити допомогти, цій дитині зібрати кошти, щоб їй просто подарувати шанс дихати. Ольга Клюєва, Жанна Дучак, Зиновій Автанас. Новини телеканал «Інтер», Івано-Франківська область. Допомогти Євангеліні одужати може кожен. Реквізити банківської картки її мами ви зараз бачите на екрані. Також їх можна знайти на нашому сайті. Подробності UA в розділі «Ми допомагаємо».